Пане Олексій, ще одне уточнення. От ви справді говорили про те, що були у росіян плани знову наступати на Київ, на Харківщину. І ми взимку, коли ви вмикалися в наш ефір, ми дуже часто вас питалися, яким чином ситуація на північному кордоні нашої держави, де знаходиться Білорусь, і взагалі це була така одна з найбільш дражливих тем взимку, чи спробує білоруське військо атакувати кордони України. Це важливо, чи спробує атакувати, чи перейдуть вони їх. Це для нас, мені здається, зрозуміле питання. Чи зараз взагалі існує це питання, так би мовити, на повістці дня стосовно атаки з боку Білорусі, як російських військ, так і військ Республіки Білорусь? Ми відслідковуємо ситуацію на цій території. От я можу сказати, що зараз напруга набагато менше, ніж вона була раніше. От якщо раніше там була певна кількість військових Російської Федерації, і ми дуже уважно слідкували за цим процесом, щоб їх кількість не збільшилась саме для того, щоб була здійснена атаку на нашу країну з того боку, то на сьогоднішній день ми спостерігаємо зменшення цієї кількості. Вони там знаходяться, да, знаходяться на Білорусі, але в меншій кількості на полігонах проводять певне злагодження і відправляються потім в район Донецької і Луганської області. От і на сьогоднішній день такої великої загрози ми не бачимо, але я ще раз наголошую, що це на сьогодні. Якщо буде якісь рухи, якщо буде якісь процеси відбуватися, наші розвідки відразу все це буде відслідковувати і відповідним чином буде реагувати. Крім того, я звертаю увагу на ситуацію, пов'язану з керівництвом Білорусі. Ви бачите, що батько вже не той батько, який був раніше. От вже він там трошечки і прихворів, і щось там з ним відбулося. І дуже швидко з 9 травня з Московії відправився до себе додому. Ну і ви самі бачите відносно зовнішнього вигляду. От раніше людина виглядала набагато краще.